Це у нас Asus механічна. Які варіанти по заміні є? Можна поміняти кнопку без ось цієї частинки, без самого механізму. Можна разом. Не сама проста модель, але можна. Берете. Ось тут маєте такий, ну, коли зніму, покажу, такий чорний бортик, такий трохи, і притримуєте так. Ну, чимось вам треба буде, бо тут буде топ-кейс, звісно, що чимось треба буде допомогти. І відтягуєте кнопку. Ось. Все. Ось у нас сам кейкап, ось у нас механізм. Встановити кейкап. Берете його просто, ставите. Ось так, трохи похитали, щоб воно піймало пази, і дотиснути. Нерівно поставив. Зараз. Так, ось так. О, все. Ось він став. Ну, не складно. І можна спробувати поміняти цілком з цим механізмом. Що робите? Ну, берете або знімаєте кнопку, а потім оцей механізм. Тут дивіться. Тут ми маємо ось такі штучки, за які він тримається. Тут дві вверху, тут одна. Я починаю зверху, ну бо тут одна, якось для мене це так логічніше. Тобто я беру і просто отак впираюся. Ну, коли вона буде в топ-кейсі, то звісно, що це не так зручно, але ну, щось собі придумайте. Тобто ось все. І вона відкрилася. Ось у вас кнопка цілком знята. І так само ставити її назад, але тут вже, я так розумію, трохи треба посильніше притиснути. Зараз будемо пробувати разом з вами. Ну, тобто, ось так, хоп. І бачите, і ніхіра. Що ми робимо? Ми так само пробуємо отут трохи натиснути. Оп. І все. І вона зажалася. Ну, бачите, тримається. Тобто ви ось цю частинку якби так притискаєте і, ну, щоб оцей пиптик, він трохи втягнувся і ви могли підсунути. Бо, ну, на заклацування воно так просто не працює тут. І все.